Експертиза документів, менеджмент якості, компетентність персоналу, дотримання техніки безпеки – лише крапля у переліку вимог до клініко-діагностичної лабораторії, кажуть у 9-й міськлікарні. Та додають, до важливого іспиту були готові. Сьогодні на технічному озброєнні лабораторії – мікроскопи, центрифуги, термостати. Тут тестують та проводять усі види аналізів для дорослих та дітей. В тому числі єдині у місті роблять ревмакомплекс. Крім того, у клініко-діагностичній лабораторії працюють 4 аналізатори, придбані містом у рамках програми «Стоп-інфаркт». Дуже велика подяка керівництву міста, тому що коли створили програму «Стоп-інфаркт», то ми, по-перше, ми отримуємо тести на тропоніни, ми отримуємо ті тести, які необхідно для цього відділення. Ми отримали і гематологічний аналізатор, і біохімічний аналізатор, і ще в нас є аналізатор для виконання тропонінів, тому що при інфаркті міокарда – це золотий стандарт лабораторної діагностики інфаркту міокарда на цей час. Клініко-діагностична лабораторія широкого профілю та має 5 відділів. Зважаючи на профіль 9-ї міськлікарні, працює переважно у кардіологічному напрямку. Проходження акредитації на діяльність відкриває для лабораторії нові перспективи. Та головне, кажуть медики, це підтвердження компетенції лабораторії та можливість розширення матеріально-технічної бази. Любая лаборатория хочет иметь больше измерительной техники. Для чего? Для того, чтобы свести человеческий фактор, который влияет, имеет очень большое значение в процессе проведения измерений, к нулю, скажем так. И поэтому мы стараемся изучать новые приборы и покупать новые приборы. И мы хотим, чтобы нам помогали в покупке приборов. Сьогодні у лабораторії працюють 20 фахівців. За рік тут проводять до 600 тисяч аналізів. За результатами перевірки Національного агентства з акредитації, медики вже невдовзі отримають відповідний атестат акредитації на відповідність міжнародним вимогам. Цей медзаклад традиційно працює на випередження. Завдяки впровадженню програми «Стоп-інфаркт» криворіжцям тут стали доступними сучасні високотехнологічні методи лікування та діагностики, а відтак врятовано понад 1000 життів пацієнтів з гострим коронарним синдромом. А віднедавна у 9-й лікарні працює нове відділення з ангіографічною системою, яка дозволяє проводити до 15 різних операцій на серці та судинах. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.